Що стосується, ну, першого питання, я його вже розкрою, тому що все одно хтось з вас задасть. Мене на цю посаду, на начальника обласної військової адміністрації, було призначено наказом президента України Володимира Зеленського. Відповідно, призначає і звільнює тільки президент, начальника в районних або обласних військових адміністрацій. Я себе вважаю членом команди президента, таким і є, і відповідно, якщо говорити, то якщо команда прийме рішення щодо зміни якогось керівника районної чи обласної військової адміністрації, то це нормальний процес, і загалом, якщо таке рішення буде прийнято, то ну, я точно не буду його обговорювати, давати оцінку цій ситуації, ви всі розумієте, свого керівника і, я вважаю, лідера нації, точно рішення не будуть обговорюватись, будуть виконані і так далі. На сьогодні мені нічого не відомо про те, що мене хочуть замінити на Бродіна або ще на когось. Тому продовжуємо працювати, ми не зупинялись, ні я, ні мої заступники, ні директора департаментів, як ви працювали до цього. І я впевнений, що ті результати, які у нас були в минулому році, коли ми скоординували, все зробили для захисту, для ліквідації наслідків, тієї ситуації, яка була в області, то претензій не було і немає. Що говорити про Кабмін, який розглядає те або інші кандидатури, це, в принципі, нормальна практика, і часто розглядають тих або інших кандидатів, потім вже офіс розглядає всі за та проти цього питання і приймають рішення, чи можуть вони покращити роботу в регіоні.